Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Тернополі частково перекриють проспект Злуки. Патрульні розповіли, за що штрафують водіїв автобусів. Клумби обходяться Тернополю майже у 2 мільйони гривень. У Тернополі триває ремонт дороги на проспекті Злуки. Відзавтра протягом кількох днів рух транспорту там буде обмеженим. Як це вплине на роботу громадського транспорту – далі. На проспекті Злуки триває ремонт дороги. Перший етап ми зрізали верхній шар дорожнього одягу, відфрезерували. Завтра будемо проводити рихлення ґрунта з додаванням сипучих і цементу і емульсії. Також завтра ми надіємося за два дні, якщо буде все нормально, страховка третій день неділя, завершити підготовчі роботи до влаштування бордюрного каменю і асфальтування. Олег Вітик каже, роботи почнуть о 6-й ранку. Ділянка від текстильника, на кругу від текстильника починаємо з правої сторони в напрямку до універсаму. До осі дві полоси по 3,75 будуть перекриті. Один прохід 4 метри бере оцей поїзд, який рихлить цю ділянку. Розвертається від універсама, йде назад, це буде половина дороги. Після обіду, надіємося, коли, якщо нічого не буде поломано, перейти на другу сторону і зрихлити сторону до центру від універсаму до текстильника. Оскільки на половині дороги працюватиме спецтехніка, то відповідно рух транспорту там буде обмеженим. До прикладу, в тій ділянці дороги в сторону БАМу після 9-ї ранку тролейбуси в п'ятницю не курсуватимуть. Тролейбуси з центру курсувати не будуть в сторону БАМу. За виключенням трійка і вісімка будуть курсувати по вулиці Текстильній. На розвороті будуть на кінцевий текстильний розворот проводити і повертатися в сторону центру. Виключно 3-й і 8-й. Всі інші, які йдуть в сторону БАМу, 4-й, 5-й і 9-й, не будуть курсувати. Відповідно, якщо в суботу роботи проводитимуть на зустрічній смузі, то електротранспорт не їздитиме в тому районі в сторону центру. Ігор Мединський запевняє, маршрутки працюватимуть у звичному режимі. В управлінні транспорту просять мешканців звертати увагу і на зупинки, адже вони можуть зміщуватися. Щоб пасажири десь не хвилювалися, не переживали, достатньо нажати кнопку в тролейбусах, ті, які зараз більш сучасні, або передати через кондуктора зупинитися, тролейбуси і автобуси будуть зупинятися. Маємо розуміти, що, наприклад, якщо буде асфальтуватися в районі зупинки, то це буде зупинка перенести наперед. Якщо ще далі наперед і нема змоги на цій зупинці, де вже якби вивільнилося, то ще треба вперед. Тобто пасажиру треба буде орієнтуватися. Детальніше про зміни тролейбусних маршрутів можна дізнатися на сайті Тернопільської міської ради. Ще минулого сезону у нашому місті було дві футбольних команди – ФК «Тернопіль» і «Нева». На початку осені 2017-го зі змагань другої ліги виключили муніципалів. Днями свою участь дочасно припинила і друга команда. Клуб не може вкладати дуже великі гроші в розвиток футболу, клубу, інфраструктури, дитячого футболу. Коли такі дії арбітрів, може все перечеркнути. Ми чекаємо від компетентних органів футбольного правосуддя, від комітету арбітрів, оцінку діям арбітрів. Якщо вона буде несправедлива, то команда зніметься з чемпіонату. Цей коментар наша знімальна група записувала 7 травня. Керівництво «Ниви» звинуватило львівську бригаду арбітрів в упередженості під час матчу проти агробізнесу. А вже наступного дня на сторінці команди з'явилася інформація. «Нива», як і обіцяли, припиняє участь у другій лізі. У повідомленні пояснюють, комітет арбітрів Федерації футболу України повністю виправдав усі суперечливі моменти на користь дій арбітра. Ми розвиваємося, ми хочемо, щоб футбол розвивався, ми хочемо, нас ставляться амбіції, вихід в першу лігу, але ми бачимо, що завдяки чесній грі це не можна здобути. Підтримку тернопільській команді висловили й інші футболісти, зокрема ФК «Скала». Тут теж не виключають, що через корупцію можуть призупинити своє членство у професійній футбольній лізі. Натомість президент ПФЛ Сергій Макаров в одному із інтерв'ю зазначив, таке рішення команди його неприємно здивувало і зауважив, у цій справі крапка ще не поставлена. Висловити свою позицію щодо футбольного скандалу ми попросили керівника Федерації футболу області Тараса Юрика. Я намагаюся зрозуміти всі сторони цього конфлікту. Знаходжу аргументи, в принципі, для кожної сторони, так, в цій ситуації. Але в будь-якому випадку
я за те, щоб в таких ситуаціях все-таки емоції не переважали. І якщо ми маємо якусь певну стратегію футбольного розвитку, то ми повинні без емоцій розуміти, що футбол – це є така гра, яка сьогодні ти виграєш, завтра ти програєш. Післязавтра може бути нічийний результат, і це є сенс гри. Разом з тим Тарас Юрик не піддає сумніву рішення комітету арбітрів. Ці рішення суддів були кваліфіковані відповідним органом Федерації футболу, на що він має відповідні права на кваліфікацію таких рішень. Це комітет суддів Федерації футболу України. Я абсолютно довіряю, в принципі, цій інстанції. Наразі, як повідомили у Ниві, команду розпустили, гравці роз'їхалися по домівках. Близько 200 протоколів за порушення пасажирських перевезень лише за кілька тижнів склали патрульні Тернопільщини. Водії не дотримуються правил зупинки під час висадки пасажирів або перевозять їх більше, ніж дозволено. Також є ті, хто водить автобуси без відповідних документів, як знаходять порушників і які штрафи для них передбачені. Далі. На території України триває акція з безпеки дорожнього руху «Перевізник». Поліцейські разом з управлінням «Укртрансбезпеки» перевіряють пасажирський транспорт на дотримання перевізниками та водіями передбачених вимог. Проводиться перевірка технічного стану транспортних засобів, проводиться відповідна перевірка відповідної документації. Також, чи мають ці водії право на перевезення, чи їхній транспорт відповідає технічним вимогам законодавства. З початку операції поліцейські перевірили майже 1000 автобусів, серед яких більше сотні здійснюють перевезення дітей. Відповідно складено 168 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Найчастіше складають протоколи за відхилення від визначеного маршруту та незаїзд на автостанцію. Нехтують водії правилами зупинки під час посадки та висадки пасажирів та й взагалі нерідко перевозять їх більшу кількість, ніж дозволено. Є й такі, які не проводять техогляд та їздять без документів. Варто зауважити, перевіряють іноземних перевізників, які проїжджають територією нашої області. Саме на польських і німецьких перевізників винесено 57 постанов за порушення транспортного законодавства. За перевезення пасажирів несуть відповідальність як водії, так і перевізники. Наприклад, якщо водій не має протоколу технічного контролю, у нього складається постанова за частиною 3 статті 121 і штраф у розмірі 340 гривень. В той же момент також несе відповідальність посадова особа. Згідно закону України про дорожній рух, саме статті 12, посадова особа, яка несе відповідальність за випуск на лінію транспортного засобу. Наприклад, якщо даний транспортний засіб виїхав на лінію і не має проданого технічного контролю, ми також можемо шафувати механіка, який випустив його на лінію, у розмірі 680 гривень. Якщо кількість пасажирів перевищує норму, тоді водій сплатить штраф 170 гривень. У Тернополі організували форум для місцевих лідерів. Хто у ньому брав участь та про що говорили – дивіться у сюжеті. Як успішно втілити ідею в проект, працювати в команді та багато іншого навчають місцевих лідерів на дводенному форумі у Тернополі, який стартував сьогодні. Організували його представники партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність». Сьогодні зранку ми робили таке смс-опитування і потім виводили результати на дошку, на таблиці. І це показує нам, що ось за допомогою таких легких інструментів можна досягати ефективних результатів. Я думаю, що всі ці елементи і є ключовою складовою успіху взагалі молоді і партійців молодих в реалізації своєї активної діяльності на місцях. Подібні форуми для місцевих лідерів організовують регулярно на території всієї України. У Тернополі такий захід відбувається вперше. За підтримки NDI, це американський фонд, ми збираємось десь 3-4 разів на рік в різних регіонах і збираємо наших партійців в регіонах, які прилягають. Тобто сьогодні в нас тут присутні близько 70 учасників, більша кількість з Тернополя, дуже багато з Хмельниччини, і є наші представники-партійці з різних куточків країни, які тут діляться своїм досвідом. Організатори сподіваються, почуті настанови та отримані навики учасники форуму зможуть успішно реалізувати на місцях. Для молоді подібні форуми – це такий невеличкий ліфт власних можливостей. Між собою поспілкуватися, знайти такі цікаві точки дотику, сформувати, можливо, нові програми, якісь нові візії, нові бачення того, як молода людина далі має розвиватися. Тенденція, яка має місце в децентралізації, дає можливість реалізувати креативні речі вже на місцях через об'єднані територіальні громади. І ми бачимо, що навіть за підсумками останніх виборів дуже багато молодих людей прийшло працювати в органи місцевого самоврядування в об'єднані територіальні громади. Форум для лідерів триватиме у місті два дні.
А ви знали, що у Тернополі є 36 гектарів зелених зон, 18 тисяч метрів погонних живої огорожі і 2 тисячі квадратних метрів квітників? Власне, щодо останніх, то саме зараз висаджують канни, чорнобривці, петунії, жоржини, газації та інші рослини. Коли ж Тернопіль буятиме цвітінням і оскільки це обходиться міському бюджету, знають наші кореспонденти. З приходом весни у Тернополі щорічно клопочеться над тим, щоб його зробити максимально красивим. Мова йде про квітники, яких у нашому місті є чимало. Їхня загальна площа – 2 тисячі квадратних метрів. Вулиця Сагайдачна, бульвар Шевченка, бульвар Данила Галицького, сквер Шептицького, вулиця Листопадова. Також є транспортна розв'язка «Маяк». Висаджувати квіти розпочали із вулиці Сагайдачного. Як і у попередні роки, цим займається підприємство «Зелене господарство», яке з міського бюджету отримало 1 900 000 гривень. Висаджуємо канни, чорнобривці, петунія, георгіни сортові, газанію, колеус. Плануємо, що дуже багато нових квітів. Також буде влаштовано вертикальне озеленення. Якщо ми висаджуємо літні квітники, ми йдемо від вищого до нижчого. Посередині завжди висаджуємо вищі квіти, підбиваємо ковровими рослинками. До коврових рослинок відноситься хлорофітом, петунія, морська цинерарія. Потім, коли потрібно, ми їх підстригаємо, щоб вони гарно виглядали. Є також різновиди квітів – тюльпани, троянди, флокси, які висаджують раз у 3 роки. Відтак, якщо погода сприятиме, всі рослини висадять до кінця травня, і вже влітку вони будуть тішити око мешканців та гостей міста. Щоб все було довершено, приводять до ладу не лише квітники, але й 36 гектарів зелених зон. На газони, облаштування газонів – це косіння, стрижка живої огорожі, дерев, кущів шаровидної форми – це виграло ДП озеленення. Виділено коштів 3 мільйони гривень. Це і підрізка дерев, це і знесення дерев, це і кущів підрізка, так само омолодження кущів. Зауважимо, у Тернополі є 18 тисяч погонних метрів живої огорожі, трохи менше 500 кущів шаровидної форми і майже 300 такої ж форми дерев. Мистецький фестиваль «Їв» шосте об'єднав метрів української літератури. Для письменників це важлива культурна подія, а для їхніх прихильників – можливість дізнатися про свіже чтиво від самих митців. Наша знімальна група скористалася нагодою поспілкуватися із Юрієм Винничуком. Шостий мистецький фестиваль «Ї», який відбувся у Тернополі, для шанувальників літератури хороша нагода наживо побачити автора, поставити йому питання та отримати особистий автограф. В загальному я з багатьма авторами, можна сказати, вперше познайомилася. Ну як, я чула про їхні твори, але не читала, але побачивши їх, послухавши їх, навпаки, захоплюєшся, хочеш придбати цю книжку, хочеш прочитати, хочеш знати, в якому стилі, як він викладає свої думки. Власне, так і сталося з книгою Юрія Винничука, яку він презентував глядачам фестивалю. Роман «Лютеція» – частина того невиданого, яке припадало пилом ще з 80-х років, розповідає письменник. Коли в мене з'являється ідея писати новий роман, я зарізаю ці папери і дивлюся, що мені може підійти до цього. Тобто, якісь 20% з нового роману вже були десь написані, якісь сцени були написані і так далі. Ось це мені допомагає дуже, тому що бо насправді за рік написати роман не так просто. І раніше я такого подвигу ніколи не робив. Його «Лютеція» містично-фантастична, утім левова частка у ній з реального життя самого автора. Історії з мого життя і мої юнацькі пригоди, і багато чого іншого, і про мого батька, який був, він власне з Тернопільщини родом, був на Тернопільщині в партизанах мельниківських. Ось, і там про нього я теж описав. Тобто, мені цікаво було заглибитися у це своє минуле, подивитися і очима дитини, і очима дорослого. Уважний глядач міг помітити, що уривки роману Винничук раніше публікував у своєму інтернет-блозі. Мусив випробувати це на публіці, ці сцени. Підбадьорювали, казали, давай далі. Так що я побачив, що це досить так зацікавило людей. Останнім часом письменник творить багато. Майже щороку тішить своїх прихильників свіжим чтивом. Наразі він працює над продовженням роману «Аптекар». Тож уже зовсім скоро читачі побачать новинку від Винничука. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі НТБ.